Зіпсований йогурт став причиною отруєння дітей у приватному таборі на Київщині. Таких висновків дійшли у Держпродспоживслужбі. Там з'ясували, діти вживали кисломолочний напій, термін придатності якого збіг ще 1 липня. Ну, а крім того, як стало відомо фахівцям, продукт зберігався у неналежних умовах. Нагадаю, напередодні в оздоровчому таборі Славутичу в Переяславі Хмельницькому отруїлася 21 дитина. Одна з них, 8-річна дівчинка, впала в кому і наразі вона в реанімації Охмат. Інші деталі далі в сюжеті. Для 12 юних гімнасток відпочинок у приватному таборі Славутич закінчився ледь розпочавшись. Після вечері дітям стало зле. Спочатку живот, потім чуть-чуть тошніло, а потім сильно почала тошніти. Стан однієї з дівчат особливо тяжкий, дитина в комі. З центральної районної лікарні в Переяславі Хмельницької її терміново доправили до реанімації столичного Охмедиту. Остаточного діагнозу лікарі наразі не розголошують на прохання батьків. Утім, є кілька припущень щодо причин отруєння. Это могло быть и инфекция, которая попала с пищевыми продуктами, с водой, через грязные руки, потому что инфекционный фактор, он пока что как бы ведущий здесь. Состояние ребенка крайне тяжелое, но стабильное. У табір лікарів викликали не одразу. Оглянути дітей медики змогли лише на другий день після отруєння. Правоохоронців, прокурора та представників обласної влади на територію табору теж спочатку не пускали. Довелося чекати кілька годин. Допустили нас тоді, коли пані директорка прибула до цього табору. І після перемовин зі мною, після пояснення, що її дії перешкоджують нашим діям, представникам державної влади, вона допустила комісію до роботи. Прокуратура відкрила кримінальне провадження. Решта гімнасток, які отруїлися, потроху одужують. Деякі батьки забрали малечу додому. Зараз у таборі залишається 200 дітей. Поліна Спасенко, Володимир Дєдов, новини телеканал Інтер.